Упаковка швидкої страви зазвичай містить брусок самої Локшини і 1, 2, 3 маленьких пакетика зі спеціями та іншими добавками. Многие почему-то считают, что лапша быстрого приготовления делается их с непонятно чего. Нет, это достаточно качественная пшеничная крупа, из которой делается мука, а потом с добавлением небольшого количества добавок приготовляється лапша швидкого приготовлення. У борошно додають воду і замішують дуже круте тісто. Його пресують і розгортають до тих пір, поки не вийдуть дуже тонкі коржі. Потім їх розрізають. Щоб локшина набула вигляду спіралі, її пропускають через конвеєр. Потім продукт пропарюється і обсмажується. Обжарка осуществляється в пальмовому маслі, як ви розумієте, не самому полезному продукті для вашого желудка. В маленьких пакетиках основне зло. В приправи додані різні підсилювачі смаку, в них дійсно міститься багато хімікатів і ненатуральних інгредієнтів, таких як глутамат натрію. Він обладає дуже улучшенням вкусу, і тому, в общем-то, продукти, содержащі глутамат натрію, так популярні у нашого народу. Виникає поступове звикання, і людина вже жити не може без такої локшини. Искушение каждый день приготовить лапшу быстрого приготовления, сэкономить на это время, сыграет с вами злую шутку. Если речь идет о разовом приеме подобного продукта, это, конечно же, абсолютно безопасно. Вже в наступному випуску ми дізнаємось про користь та шкоду пюре швидкого приготування.